31 березня відбудуться чергові вибори президента України. Виборчі дільниці відкриті для виборців з 8 до 20 години. Я хочу дати кілька порад виборцям, як голосувати на виборчій дільниці, як голосувати за місцем перебування і що заборонено робити виборцям у день голосування. Особливо актуальними ці поради будуть для тих, хто в цьому році буде голосувати вперше. Для проведення голосування на виборчій дільниці виборцю необхідно взяти із собою паспорт громадянина України у вигляді паспортної книжечки або картки, тимчасове посвідчення громадянина України або військовий квиток виключно для військовослужбовця строкової служби. Далі треба отримати виборчий бюлетень і поставити свій підпис за його отримання у списку виборців, а також у відведеному місці на контрольному талоні виборчого бюлетеня. Наступний важливий крок, який треба зробити, це заповнити виборчий бюлетень. Особисто у кабінці для таємного голосування необхідно поставити позначку «плюс» або іншу позначку, яка буде свідчити про волевиявлення, у квадраті напроти прізвища кандидата на пост президента України. І останнє, що треба зробити, це опустити виборчий бюлетень у виборчу скриньку у спосіб, що забезпечує таємницю голосування. Виборці, які не здатні самостійно пересуватися, мають право голосувати не у приміщенні для голосування, а за місцем свого перебування. Про це у списку виборців напроти прізвища виборця має бути відмітка НСП – нездатний самостійно пересуватися. Для того, щоб перевірити наявність такої позначки у списку виборців, виборцю або його родичам необхідно звернутися до дільничної виборчої комісії за місцем голосування і перевірити наявність такої позначки. Якщо у списку виборців відсутня відмітка «нездатний самостійно пересуватися», виборець має право звернутися до дільничної виборчої комісії із власноруч написаною заявою з проханням забезпечити голосування за місцем перебування. У такій заяві обов'язково необхідно зазначити адресу місця перебування і до заяви необхідно додати медичну довідку про стан здоров'я. Таку заяву можна подати особисто, поштою або через третіх осіб. Важливо пам'ятати, що таку заяву необхідно подати не пізніше 20-ї години останньої п'ятниці перед днем виборів. Якщо у списку виборців відсутня позначка «нездатний самостійно пересуватися» і виборець не встиг подати заяву до дільничної виборчої комісії з проханням забезпечити голосування за місцем перебування у визначений законодавством термін, то в такому випадку голосування відбувається на дільничній виборчій комісії. До виборця у день голосування, який голосує за місцем перебування, прибувають члени дільничної виборчої комісії із виборчими бюлетенями, опечатаною або опломбованою скринькою і витягом зі списку виборців. Для забезпечення прозорості голосування виборець, який голосуватиме за місцем перебування, в приміщення допускаються члени виборчої дільничної комісії, офіційні спостерігачі та кандидати, а також їх довірені особи. І виборець у режимі таємного голосування без присутності будь-кого заповнює виборчий бюлетень і опускає його до виборчої скриньки. Що заборонено робити виборцям у день голосування? Заборонено отримувати виборчий бюлетень у інших осіб, крім члена, уповноваженого члена виборчої комісії, який видає виборчий бюлетень. Також заборонено здійснювати фото та відеофіксацію під час заповнення виборчого бюлетеня. Виносити виборчі бюлетені за межі виборчої дільниці. Передавати виборчі бюлетені іншим особам. Демонструвати виборчий бюлетень стороннім особам. Також забороняється псувати виборчі скриньки, голосувати більше, ніж один раз, ставити зайві позначки на виборчому бюлетені і також забороняється
знаходитися у кабінці для таємного голосування стороннім особам. 30 і 31 березня усі місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги будуть працювати у штатному режимі. Якщо ваші права виборця порушено, звертайтеся за захистом своїх прав до місцевих центрів. Місцеві центри розташовані у місті Вознесенськ, вулиця Київська, 26А, у місті Миколаєві, вулиця Образцова, 4А/2 і вулиця Космонавтів, 61. Єдиний номер контакт-центру системи безоплатної правової допомоги – 0800 213 103. За цим номером телефону можна дізнатися про місце розташування найближчої точки доступу системи безоплатної правової допомоги. Дзвінки в межах України безкоштовні і цілодобові. Обов'язково реалізуйте своє право голосу.